Шановні учасники, шановні гості конференції, ми починаємо нашу останню панель в рамках цієї конференції, панель, на якій будуть представлені власне доповіді, присвячені образам українців у єврейській літературі, одна доповідь, і одна доповідь присвячена образу єврея в одному з творів української літератури, таке мікродослідження, кейс стади. І доповідь присвячена самоідентифікації одного поета, українського поета єврейського походження, от, власне, поета, який творив передусім українською мовою. Почнемо цю панель із доповіді Олени Стамової. Доповідь присвячена одному короткому оповіданню Шмуеля Йосифа Агнона, оповіданню Бартка Довбуша, і благословив Довбуш Раббі Ар'є. Українські і єврейські фольклорні персонажі у оповіданні Шмуеля Йосифа Агнона, Бартка Довбуша. Прошу, Олено, вам слово. Дякую. Шановні колеги, перш за все, я хотіла сказати, що хочу присвятити це дослідження, це мікродослідження людині, яка надихнула мене на вивчення творчості Агнона, яка закохалася в мене і відкрила для мене світ Агнона, який до того часу здавався мені абсолютно якимсь сумним, можна сказати, неактуальним світом, який вже давно пішов. Це Зіхно Леверха, доктор Ален Мінц. Доктор Ален Мінц читав у нас курс якраз по єврейській літературі у нас у Києво-Могилянській академії на факультеті історії юдаїка. І це був міні-курс, але те, як він розповідав нам про методику вивчення Шая Агнона, творчості Шая Агнона, про те, як він відкривав ці таємниці, цей світ Шая Агнона, цей містичний, багаторівневий світ. Це справило мене дуже багато велике враження. Я зрозуміла, що, напевне, свою історичне дослідження, до речі, ми були про сіонізм, про діяльність сіоністських організацій. Шая Агнон відкрився для мене як практиком сіонізму, так і містиком. І я вирішила, що далі свою наукову діяльність я буду все-таки продовжувати по літературі і досліджувати цю глибу. Це, можна сказати, ні з ким не порівняного автора. Отож, сьогодні я дуже хочу згадати Алена Мінца. Книга його вийшла про дослідження Агнона вже після його смерті. Помер він випадково, абсолютно, будучи такою людиною спортивною, людиною, яка... Він був і нашим другом. Ми в нашій громаді єврейській запрошували його до себе, також додому. І багато розповідали про Бучача, про Агнона. І якраз він сказав, чому б тобі далі не займатися Агноном? Ти так перейнялася цим? Він сказав, ну добре, можливо. І після того, як Алена не стало, я зрозуміла, що пішов ще один із дослідників, який не просто розумів творчість Шая Агнона, який, будучи релігійною людиною, розумів і міг навчити, як вивчати Шая Агнона. Тому що Шая Агнон – це глиба його творчість, я вже казала, творчість абсолютно багато часів. Я якраз говорила із Амелією, а також із своїми керівниками, коли мені сказали, ну досліджуй, але потрібно обов'язково Агнона порівняти із кимось з українських письменників.
як це ж не цікаво, просто взяти Шая Грона, тим більше це український вуз, треба обов'язково з кимось порівняти. Це ж ну, такий закон, ніхто не знає тут Шая Грона, не досліджував іврита. Передумай, з ким ти його будеш порівнювати. З ким можна порівняти Шая Грона? Ну, якщо Шая Грон це... Який жанр Шая Грона? Це містичний або магічний реалізм? Це містицизм? Це, як сказати, це релігійний реалізм? Це щось абсолютно неповторне у літературі. І мені радили порівняти його з Коцюбинським, тому що його тіні забутих предків, які так само сповнені фольклорних образів, мольфарів, але то зовсім інша реальність, тому що Коцюбинський відтворював образи карпатські, а карпатську українську традицію в тіні забутих предків, а Шая Грон відтворював традицію єврейську, яка вже, можна сказати, яка вже закінчувалася. Він дуже боявся, що це все закінчиться, і у людей не буде надії. Він творчість, його твори дуже психологічні. Я якраз саме це оповідання, воно малесеньке, називається воно. Дуже цікаво, Сергій сказав «Бартка Довбуша», я так само думаю, що це буде «Бартка Довбуша». Є різні такі чудові переклади, які сьогодні буду цікавий переклад застосовувати. Що це саме «Бартка Довбуша»? Це, потім про це поговоримо, яка сама зброя. У івриті це херев, херев Довбуш. А що це саме за зброя? Я хочу, щоб ми про це поговорили вже, напевно, на кінці цієї доповіді. Батка Довбуша, меч Довбуша, клинок Довбуша. Ну, розумієте, що це щось має бути залізне. Але головне, чому я взяла саме цю цитату, що і благословив Довбуш рабі Ар'є. Тому що це якраз і була мета Шая Агнона – показати, що євреї, які знаходяться на теренах України, які не поїхали, адже Шая Агнон був сіоністом, був таким впевненим, можна сказати, він був впевненим сіоністом, коли він був молодим, потім він повертався, в нього було багато пошуків. Але Шая Агнон вважав, що де б не були євреї, вони мають чинити свою релігію, своє світло. Світло, якщо вони залишаються на теренах України, то це вони так само є світлом на теренах України. Отож, Шая Грон, Шмуель Леві Чачкіс, який народився у Галичині, у маленькому містечку Бучач. Я там досить часто буваю, і не просто буваю, а привожу туди молодих людей, підлітків, студентів, тому що я вважаю, що Агнон зараз відкривається нам зовсім по-іншому, і це дуже актуальний автор, актуальний для України, і дуже добре, що там існує такий центр, і вони хочуть зробити це центром міської історії в Штефлі, в містечку, яке вже вмирає, і, можливо, письменники, які виходять із Штетлі, не просто письменники, а лауреат Нобелівської премії, які народився в Маленькому Бучачі, де зараз абсолютно немає єврейської громади, немає жодного єврея, він принесе якимось своїм цим містичною присутністю, принесе життя. Ви знаєте, це справді є. Життя починає розвиватися в Бучачі, туди приїжджають письменники, там є якісь такі концерти робиться. Ім'я Шая Агнона повертає життя в Бучач. Повертає туди людей, повертає туди молодих людей. І я не знаю, можливо, я дуже містично так налаштована, але в цьому щось є, що майже вже 100 років після того, як
написані його твори. Наприклад, ось «Батька» або «Меч Довбуша» був написаний вперше в 25-му році, вже після того, як Шаєв повернувся назад в Ерец Ісраїль, коли в нього згоріла його всі рукописи, коли така його трагедія особиста, всі його твори, які він написав у Німеччині, але він приїхав в Німеччину, щоб так само зрозуміти, що він хоче далі вчитися. Адже Шаєв все своє життя займався самоосвітою, він так і пише, я завжди розвиваюся, у нього немає жодного диплома, не про жодні навчальні заклади, але він продовжує все своє життя вчити літературу, займатися торгом, писати. І оце його своєрідна манера письма, манера мови, такої мови мішний, мови талмуду, це навіть не єврит, тому що це мова вивчена. Це мова висока і з однієї сторони і дуже проста. Я, наприклад, коли почала читати Херев Довбуш євритом, я думала, це, напевно, буде щось таке з кимським важким літературним євритом, а там виявилося все дуже просто, коротко. З однієї сторони, на жаль, а з іншої сторони, кожне слово цього твору потрібно було розбирати, як розбирається хеврута. Брати ціла традиція, що значить це слово, що значить це слово, як у єврейській традиції використовується це слово. Отже, можливо, я, як сказати, трошки емоційно розповідаю, тому що мені дуже подобається якраз саме цей твір. І заради цього дослідження, допоможемо паралельно, я із групами облазила скелі Довбуша, Коломию, всі ці місця, де можливо, ну хоча це ж легенди, де можливо якось були написані про ці місця, написаний цей твір. Отож, Бучач, який був спочатку центром життя, а Шаєв Арно писав про своє рідне місце, і, напевно, це один з небагатьох творів, де не написано про Бучач, там немає жодного слова про Бучач. Є Коломия, місто, де живуть євреї, місто, яке сповнене єврейського життя, а якщо ми з вами будемо читати і дивитися, що справді Коломия – це місто, де майже, не знаю, більш 60% населення є євреї, і є, наприклад, і Іван Мінаті пише про те, яка історія єврейська, яка там, ну це справді вже під час Шаєв Арнона, що це був один з найбільших міст єврейських, де друкувалися книжки. Ми знаємо, що, наприклад, книгарня Осипа Ейнштейна друкувала не лише єврейські книжки, вона друкувала українських авторів та світових авторів. Отож, Бучач – улюблений центр життя Шаєва Арнона, який він покидає спочатку, їдучи у Львів, а потім Шаєв Арнон їде у Ерец Ісраїль, коли йому було 18 років. І хтось вважає, що він їде з своїх таких сіоністичних поглядів, сіоністських поглядів. Деякі дослідники вважають, що він просто не хотів служити в австро-угорській армії, тому що він поїхав десь напередодні війни. Приїздить спогади, коли його Чачкіс приїхав в білому костюмі, є дуже гарне фото, Чачкіса в білому костюмі, в білій шляпі, в білому галицький єврей, такий деньги приїздить у старий Єшув. І що ж йому там робити? Всі його, деякі дослідники пишуть, що його всі, він переглянув свої сіоністські ідеї, і саме через те він поїхав вчитися в Німеччину, щоб там бути більш реалізованим, адже там він вивчає німецьку, французьку літературу і починає знайомиться там з Мартіном Бубером, до речі. Знайомиться там з Мартіном Бубером, і там, можливо, він і пише якраз спогади про Польщу.
про Польщу, про ті місця, яких він покинув. Адже протягом всієї його творчості його повернення, його чувань постійно знаходиться у двох реаліях. Його проза завжди про Єрусалим або про Бучач. Його Нобелівська премія, якщо ви бачили, це ілюстрація в Єрусалиму, який знаходиться в центрі, і Буч, і землі, яка знищена під час катастрофи. І він завжди себе почував винним з однієї сторони, що він залишив своє рідне місто, а з другої сторони, Шаєвно був постійно у пошуку, постійно тема тшуви, тема повернення до коріння, повернення просто до коріння, повернення до Всевишнього, до Бога, пронизує всю його творчість. І, чесно кажучи, і в Барці Довбуша це так само є, можливо, його і не видно таким оком, коли ми не досліджуємо більше. Отож, сам текст. Сам Мартін Бубер, він також збирав, і Анський збирав фольклор, в нього є досить багато легенд про Довбуша. Мартін Бубер писав, до речі, він так само був номінантом Нобелівської премії, премії миру, він писав легенди, вони разом з Шаєм Магноном збиралися написати якраз збірку, але я вже казала, що рукописи згоріли, і для Шая Гнона це було таким величезним зламом і знаком Всевишнього, тому що він кинув Ерецестре, він повертається. Він видає збірку аж в 60-му році про діяння Бальшантова, але в війні про Довбуша вже нічого немає. Отож, це невеличке оповідання, воно займає всього дві сторіночки, входить в збірку, яка називається «Еле-Еле», про те і про все, і ще там є такі сіпори полін. Тобто, це збірка невелика, в якій є малюсінькі таких оповіданнячко, називається сіпори полін, до збірки сіпори полін, називається «Херевдобіш». Це така казка, історична легенда, але історична легенда написана в стилі Шая Агнона. Ми не схожі ні на одну легенду, які вже до того були зібрані про Довбуш, ні на одну легенду, які були зібрані про Бальшантова. Нам відомо, що у нас Бальшантов, як і Довбуш, це два легендарні герої, які схожі тим, що ніхто до кінця не знає, по-перше, коли вони народилися. У нас є книги, написані і збірки, написані лише за усними оповіданнями. Є Шевхей Бальшантов, який вважається дослідниками просто переказом Шевхей Арі. Тобто книгу, яка була написана у Цфаті про Ісхака бен про рабі Арі, Ісхака бен Лурію. І є тільки таким сюжетом мандрівним. Отож, вважається, що і Зоя Кобельман пише також у своїх в своїй статті, вона описує єврейські, так само єврейські образи у Україні на конференції в Миколаєві, і якраз я консультувалася з Зоєю, вона так само вважає, що є такі мандрівні сюжети, і тобто цей сюжетик був взятий якраз таки із Шевхей Бен Арі, і саме там уже не Бальшантов, а крес Рабі Ар'є. Ну, є ще одна з версій, що Рабі Ар'є був один із учнів Бальшантова. Бальшантов був у Коломиї. В Коломиї до сих пір є синагога, синагога Бет Ісраїль, яка всі говорять, що саме тут побував Бальшантов. Тобто це такі легендарні місця, історичні легенди, ну все ж таки легенди.
Фольклор збирається багатьма дослідниками, виходить збірка Гнатюка, де якраз є різні, різні по, легенди про Бальшантова, також про його зустріч із Олексою Довбушем. Олексій Довбуш – це такий український Робін Гуд. Звичайно, ці образи не ідеалізовані, але ідеалізовані і мають певні такі героїчні, бо це дуже схоже на лицарські романи. Це завжди якийсь чоловік, який має незвичайну силу, невідомо, коли родився, невідомо, коли помер, де помер, при яких обставинах, в нього завжди мають бути якась особлива зброя, або особливе слово, або особлива сила. Я зараз не буду переказувати всі версії саме легенд, а в легендах, наприклад, є одна із легенд, яка говорить про те, що саме слово «добіш» воно іврицьке. Тобто мати Добіша народила Олексу при обставинах, коли вона тікала, і народилося дитятко. Це дитятко забрали, ви знаєте, це дуже схоже на легенду про народження, про римські легенди. Значить, забрали вовки, чи там вони якось його переховували. І тут, коли він на третій день в лісі бачить це живе дитя, яке вже чомусь скрилося шерстю, вона приносить його в єврейську кочму, і там єврей кочмар каже: «Добіш, медвежатко». Тобто є і така версія. Ну, знаєте, ми можемо дуже багато говорити про таке взаємопроникнення єврейської українською культури, коли ми були з групами в Жаб'є і по цих всіх гуцулських селах, ми завжди говорять, у нас завжди жили євреї, ми завжди, навіть жиди не кажуть, кажуть, євреї жили у нас, і тут дуже багато таких є легенд про Добуша і пісень, і там багато є легенд, можливо, з антисемітським таким, що там завжди Добуш приходить і сміється над євреями, розплачується з ними тим, що вони хочуть з нього плату, а він розбиває там все, а платить лише за те, що він випив. Тобто дуже багато є у цих збірках всяких таких, ну це такі карпатські села, вони зараз не такі, ну гравюри, в принципі, якщо ви побуваєте в Верховині, то там майже таке все залишилося. Да, гражди гуцульські лишилися. Дуже цікаво, що такі гражди жили євреї. Тобто гуцульські єврейські будинки майже не відрізняються до нього. Сефер Шевхейбешт, і про нього я вже говорила. Ось саме той текст, який мені вислала Зоя Копельман, тому що я не знайшла його зовсім ні в одній крамниці, ні в Ізраїлі, ні тут, ні в бібліотеці. Вона вислала мені цей текст і каже, ну, поработайте. Ну, я зараз, ми повернемося до нього, я просто хочу зараз прочитати українську версію, який написав, написана під псевдонімом Гуцул Вуду. Вона дуже схожа на літературний переклад з російської мови, я просто не користуюся, ну так на ваш такий. І дуже схожа на єврейський текст, лише там є кілька слів, які абсолютно не, ну, я вам скажу, Довбуш ватагом опришків був, і в горах карпатських його логовище, і тенета його розкинути над безпинцями. Багато друзів у Довбуша, а Довбуш – головний серед них. Зустрінеться їм мандрівник, висповідається, та й помре, клянчити. Не від бардки, спершу від страху помре, потім, що люті леліні Довбуша, а що Довбуша, а до Довбуша їм далеко. І був їм Довбуш ватагом, і в руці Довбуша бардка, що дав янгол смерті Довбушу. Але з сусідами мир у нього на круги Коломия і села навколо носять данину Довбушу. І так жив Довбуш із сусідами, і сусідам ніколи не чинилося у тих місцях, у всіх місцях, де гуляв Довбуш із своїми легіннями. І Коломия і села навколо приносять Довбушу його легіням і муку, і різовину, і горох, і буби, і мед, і масло, і бринзу. І коли за коле газда кабаначить, готує баби вареників,
посилають сином через доньку м'яса і крові і веренки довбишу його козакам, щоб від будь-якої справи скуштував. І на свята їх спускаються хлопці довбиша до сіл крутити в танку сільських молодиць, браних в бриню, бо зняли люди довбиша замордованих і віддали тим. І настала зима, і не принесли данини довбишу, і клали зуби на клинок довбиш і голені, і голені. Нічого не несуть гори, і мандрівників нема, бо зимового стине снігу. І сидять так смілиці довбиша, слина застигає в роті, і борода як сомбель, і прокльоном, і страшними лаються, і кажуть, що якщо не витащить материнських кісток із могил розристих, то джек з лохняками ляжеш поле і в горах карпатських. І ті і не кажуть, ось вегіні довбиш, і сказали один одному. Ніж нам тут сидіти і білої пані чекати, нападемо краще на одне із сіл і оживімо душу, і не помремо. І завів довбуш не летіти вночі на Коломию. І зібралися не летіти на Коломию, і дійшли на околицю, і бачать світло в кожному домі. І сказали, пішли скоріш, нападемо, і знайдемо різовини і вина, бо сьогодні субота у Ізраїля. І увірвались до Коломия, а Коломия як чаша повна. І жидів там багато, і в кожному домі світло, і їдять, і п'ють, і веселяться. І побачив довбуш Коломия, і вигукнув, нема на землі людини без столу і пічки, тільки у нас нічого нема. І сказали легені, не горюй, довбуш, зараз не летимо на місто, і тоді скуштуй жидівських калачів, і вип'єш багато вина. Тоді нав'єсую собі черво, і рот не зупиниться від доскочу харчі. І сказав довбуш, нас добич, братя, і заніс довбуш батку свою над містом, а в місті був рабі Ар'є. І спочатку налетів довбуш у дім рабі Ар'є, бо дім його був на околиці. І вся фамілія рабі Ар'є, що була в домі у рабі Ар'є, розбігла, рятуючи душі свої, бо напав на них страх довбуш і втекла, а рабі Ар'є стоїть собі біля столу і святкує суботнє вино. І згадав довбуш рабі Ар'є, чого стоїш? І не відповів рабі Ар'є, довбуш мені слова, бо що освячувати вино рабі Ар'є, не можна жидам слово промовити в час освячувати суботу. І опустив довбиш руку на батку і здійняв її, і вдарив довбиш рабі Ар'є по руці. І ливнуло вино з келиху на батку довбиша. І не зміг довбиш ворухнути баткою. І знову пробував довбиш, не знаючи, що в цей день зникла сила батки. І спочивала батка весь вечір суботи і весь день суботи, поки не дійшли зорі і пішла в суботу. І рабі Ар'є сидів в кріслі. І руки робив, і відпив, і над хлібом благословив того, хто дає хліб, і дав довбушу, і їв сам, і довбуш благословив рабі Ар'є, і пішов. І став довбуш після їдження і після піття, і повернувся він зі своїми легенями в гори, і на гостину грабували вони всіх зустрічних, бо люті були люди довбуша, і у руці довбуша Бартка, що дав ярмо смерті довбушу, ні в день, ні вночі не відпочиває Бартка, тільки в суботу. В суботу, в день сьомий, коли відпочивав Господь, як освятиться суботній вечір, спочиває батька в руці довбуша, тому що привелась на неї освячене вино. Коли прийшов довбуш суботнього вечора до рабі Ар'є, і наверхнеться батька до завершення суботи. Ось легенда, яка не схожа ні на що, але тут є ключові слова, 5 хвилин, тут є якраз мені на ключові слова залишиться. Тут є ключові слова, які мають давати безміст. Ну, тут у нас я зараз, що ж це не дожало, да? Красив довбуш, такий історичний герой, зброя. До речі, зброя, я не хочу помилитися, є ще така, як ніж Юрка довбуша, так? Є така легенда, що він якийсь ніж освячений, яким брат довбуша, Іван довбуш також міг там вбивати всіх і так далі. Але жодна ця зброя не схожа на ту зброю, яку описує Шая Гно, тому що ми бачимо, що він відкриває її, що він, можливо, це чепик, да? Це чепелик, який є, перший є, потім, що там є батька. Зброя рабі Ар'є, він протиставляв, у нас є херев довбиш, але не просто херев, а меч довбуша, який йому дав ангел смерті. Якщо ми знаємо єврейську традицію, тут є ангел смерті, на Талмуді, в Талмуді, Талмуд Рава, здається, 16, написано, що це ангел, який
ангел смерті, він відбирає життя, але не просто відбирає життя, він відбирає життя тоді, коли йому Бог говорить. Тобто це не просто ангел смерті, це не те, що довбуш. У нас, наприклад, ключове слово, тут не просто херев довбуш, а херешенета мелехамали. Тобто це зброя, яка дана Всевишнього. Це щось таке універсальне і містичне. Ну, у нас є, звичайно, кідушний бокал. Ми всі знаємо, напевно, що коли кідуш шабаті набагато довше, ніж кідуш інші. Це кідуш, благословення, пісня. Тобто це кідуш, напевно, займає хвилини 3, хвилини 5. Якщо починає рабин читати, його вже неможливо перебивати. І саме головне, що рабі Ельє показує, що він стоїть не перед героєм. Він стоїть перед Всевишнім, в нього є інша сила, він не боїться. А це карта якраз от ці дівчата, які танцювали з легінями, які були в прекрасних шатах, які їм приносили Хеврей Довбуш. Синагога, по якій говорять, що там відбувався, там був сам Бель Шем Тов, і там був його рабі Ар'є, сам його вчитель, або це містичний якийсь герой. Коли ми повернулися до тексту, я хочу вам сказати, наскільки Шай Агнон реалістично змальовує ці дві легендарні постаті. Спершу, я вже вам казала, що у нас є меч з ангелом смерті. Тобто це абсолютно містична якась річ. А далі у нас зображені герої, хлопці Довбуша, які голодні, як звичайні люди, які, значить, мають величну силу, гуляють, а потім чомусь стаються без їжі. Чому вони стаються без їжі? Як ви думаєте? Тому що прийшла зима. А прийшла зима, якщо ви бували колись в горах, ви розумієте, що прийшла зима, сніг випадає, і їх там ловили в горах. І ловили людей, які приносили їм данину, тому що є сліди, є поляки, які просто забирають їх. Вони бачать сліди, і це якраз сам момент, коли сиділи опришки десь, поки їм щось не повернули. Ну, це було саме таке важкий час для них. Їжа, яка Шай Агнон дуже любить описувати їжу. Це в нього прямо виходить, ви бачите, скільки їжі він, з яким він смаком описує, що там йому, яку їжу, тобто маленькі оповідальнички, і скільки їжі приносять опришкам, так? Така їжа, і така, і приносять і вареники, і заколять кабана. Тобто одне речення, а там навіть два речення присвячено їжі. І в творчості Шай Агнона досить він це смачно завжди. У всіх його, наприклад, є такий твір під знаком риб, там просто все присвячено. Там прямо твір про їжу. Добре. Є у нас ще там така річ, як Коломия, я вже вам казала, Коломия – це описується як місто повне світла. Я вже в своєму виступі говорила, що Шай Агнон і євреї – це буде світло. Світло, яке живуть, вони живуть в Україні, вони приносять там світло. Шабатній вечір сповнений світло. Коломия все світиться, у кожному будинку горить світло. І вона святкує, він каже, у євреїв, у Бне Ісраїль зараз суботи підемо і все заберемо. А не знав Довбуш, перед ким він знаходиться, що там є ще Всевишній, і меч його не просто меч, а меч, над яким є інша сила. Дуже цікаво, коли хлопці говорять, зараз ми підемо, да, там зараз є м'ясо і вино, тому що вірш шабат, і ти поїсиш їх єврейських калачів. Єврейські калачі якраз у Шай Агнон на халот. Халот ве яйн, ве нішля яйн, ве нухаль халот. Тобто, дуже, дуже все простенько і так далі. Я вже вам говорила про цю історію, яка більш містична така, коли рабі Ар'є
бризкає той. Тобто в нього, у нас є зараз така от картинка, це дві зброї, так? Дві зброї. Зброя рабі Авєць, які душ і вино, такі символ крові, і є рехев, є херев, херев добуш. Це є така зброя, яка ніби винімає з ножен, це зброя, яку йому дає ангел смерті, і ангел смерті має цю владу. З того часу Довбуш розуміє, що немає в нього сили, він нічого не може робити, але тільки пошанувати. Зоя Капельман, до речі, вона описує цей момент, звернула якраз увагу, ми з нею говорили, що не дивлячись на те, що Шаєв, ну, він свої ці сподівання сказати, от зараз хеппі-енд. І тепер Довбуш нікого не вбиває, абсолютно. От тому, що в нього, значить, щезли сили. Але ні. Закінчується шабат, і йде Довбуш далі грабувати, вбивати. Але лише на один день залишається це світло. Це якраз та сама ідея, що євреї, які залишилися, один праведник може зробити хоч щось. Шаєрман якраз, не дивлячись на те, що він поїхав, не поїхав, він розумів, що навіть один праведник, один єврей, який живе, ну, який повертається, який несе світлотворення, може зробити дуже багато. У нього ще є таке Баїр Вебеяр, оповідання, що дуже схоже. Там хлопчик з Торою чи з Танахом іде і зустрічає польського. Зустрічає, і він каже, що ти робиш? Він його, і ти мене не боїшся? Ні, тому що я читаю Тору. Ну, він то так само благословив, але благословив горілку, сказав, що коли є два саме Франтішек, польський, який жив біля Бучича. А не знаю, шкода, я можу дуже багато про це говорити. Коли ми говоримо слово херев, мені і ми також з Зоєю говорили, що перше, що спадає на згадку, це «Льо і сагой, легой херев, льо і менду од мільхама». Тобто є така цитата з пророка Ішая, яка дуже якраз актуальна в той час, адже Шаєв повернувся, це був міжвоєнний час, коли було написано це, і його рідний Бучач, і вся Галичина була розбомблена. І все, що з напевно залишилося, це неможливо повернути віру. Тож просто хотілося закінчитися тим якимось таким цією цитатою із пророка Ішаяху, яке тут дуже влучно, тому що тут і Херев Добиш теж не, так само не воює хоча б один день. Тож льой сагой, легой херев, льой меду ольт мірхама. Ви знаєте, звідки ці слова, де вони знаходяться зараз на будинку United Nations, то ось я думаю, що через 100 років творчі Шая Агнон якраз дуже актуальна зараз, тому що про той самий мультикультурність, наша країна правда зараз стала мультикультурною, вона ніби закликає до того спокою, до порозуміння, до того, що наші герої ми дуже схожі. Дякую, Олено. Оскільки ми на цій панелі маємо три абсолютно різнотематичні доповіді, спробуємо так, що не будемо робити блок питань до всіх доповідачів наприкінці секції. Прошу ставити питання, робити коментарі до доповіді Олени Станової зараз і далі продовжимо. Ну, я почну, бо тут трохи немає теж. Ми повернулися на хвилинку до Анського. Ну, по-перше, одного достатньо цікаво, я не пам'ятаю зараз, де опублікована одна з цих легенд про Довбуша, що там багато, весь цикл записаний був. Не знаю, коли він це робив, підозрюю, що десь вже ближче до 15-го, може, 1915 року. І у нього називається ця легенда, може трошечки не так скажу,
Балшин і посох. О, Боже. Отаким чином. Тобто тут не зовсім зброя, хоча в тих же Карпатах, там в Криворідні, слово посох вони називають тут. Да. Бо це водночас і зброя, і предмет, на який можна спиратися. І воно дійсно розбирається. Мені показував пан Ярослав Зеленський, там є такий краєзнавець, в Криворідні у нього непогана, до речі, приватна колекція зброї, народної, скажімо так, умовної зброї, то він мені показував, це дійсно таке поєднання якесь. Це одна річ, і друга теж з цього, це такий коротенький коментар, можу порекомендувати ще подивитися і може десь пошукати, порівняти, не знаю. Той же Гальський приводить, в нього такі роздуми, я би сказала, про єврейську народну творчість. І такою червоною ниткою проходить, що якщо не єврей, не юдей, можна краще так навіть висловити, що якщо вони використовують зброю, фізичну силу, то єврейський дух завжди переможе. Навіть якщо подивитись оці всі чудові галіцинські клубок, який він зібрав, там, наприклад, така страшезна австрійська армія, да? Де він з Голіафом. І такі собі малесенькі євреї, які перемогли, але силою розуму чи силою віри. Це просто така от ідея, яку кидаю, може щось пошукати, якісь аналогії. Такі легенди, які взагалі в тих краях, фантастичні легенди, вони досі переказують. Дякую, пані Ірино. Ще, можливо, є якісь коментарі, запитання до доповідачка? Немає. В такому разі ми переходимо до другої доповіді в рамках цієї панелі. Це виступ Вадима Стецюка з Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Це дослідження, присвячене короткому оповіданню Степана Васильченка про жида Кравчика, оповідання, тему якого є погром під владою Петлюри. От, прошу вам слово. Шановні колеги, вчора пан Віталій згадував про те, що коли розпочали роботу над організацією цієї конференції, одне з питань стояло, як би красиво, презентабельно назвати. Власне, роблячи заявку на цю конференцію, озадачився тим самим, ну і, власне, вирішив вибрати такий підзаголовок про те, що оповідання про погром на замовлення Петлюри. Ну, насправді, скажімо, виходить так, що і про замовлення Петлюри теза більш ніж сумнівна, і про те, яке місце погрому в цьому оповіданні, тут теж можна дискутувати, і про це зараз говоритиму. Ну, взагалі, як колись сказав один колега з Латвії, що в моїй доповіді буде багато питань, мало відповідей і трошки сумнівних висновків. Ну, якщо серйозно, якщо, власне, до теми доповіді. Коли ми говоримо про українське єврейство, про 1919 рік, погроми – це перше, що нам, власне, спадає на думку. І погроми – це, по суті, те, під знаком чого пройшов цей рік, на що зразу почались ті чи інші рецепції, як, власне, в Україні, так і за кордоном. Ну, насправді, рік цей був набагато більш різноманітним, неоднозначним. Ну, і взагалі, я не є літературознавцем, так, власне, те, що я сьогодні презентуватиму, це частина проєкту. Проте, це така спроба невідтинної історії українського єврейства на теренах цієї другої УНР, тому що, знову ж таки, були величезні хвилі насильства, були трагедії. Але водночас, коли ми говоримо про цей період, дії Міністерства єврейських справ. Пробує діяти.
принаймні. Є єврейські громадські ради, функціонує, ну, я як всі представники Кам'янець-Подільського університету, ми дуже любимо згадувати про те, що вже в 1918 році ми були першим університетом на теренах колишньої Російської імперії, де постала кафедра єврейської історії та мови. Тобто, з одного боку, ми бачимо величезну трагедію, з іншого боку, ми бачимо, коли не лише в Кам'янці, Проскурові, Вінниці, але й в багатьох маленьких містечках діють філії культур-ліги. Функціонують аматорські театральні групи єврейські. Тобто достатньо жваве єврейське життя. Єврейські партії є частиною фактично урядової коаліції. З одного боку, величезна трагедія, з іншого боку, спроби якось осмислити те, що відбувається, якось вибудовувати ці місточки українсько-єврейські. І от на фоні цих подій, на фоні, скажімо, цього дуже неоднозначного і непростого періоду, з'являється оповідання Степана Васильченка, яке, до якого неодноразово звертались дослідники, в праці пана Мирослава Шкандрія згадується дане оповідання в працях інших істориків, літературознавців. Кілька моментів, на яких хотілося б звернути увагу. Момент перший. Це питання називається? Як цей твір називається? Традиційно ми бачимо скрізь згадки про Житка Марчика, бідного Кравчика. Насправді, перша редакція твору, яка з'явилася в 1919 році, називалася «Про Житка Кравчика», і мала такий підзаголовок «Із сучасних легенд забутого гаю». Як на мене, згодом автор просто видозмінив дещо назву, напевно, саме щоб підкреслити ті мотиви легендарно-казкові, які в нього надзвичайно сильно в цьому творі присутні. Знову ж таки, теза, яка утвердилася в частині літератури і доволі часто згадується в публіцистиці, це момент, який мені, як історику, напевно, тут найбільш цікавий. Достатньо часто згадується, що оповідання було написано на замовлення Симона Петлюри. Звідки ця теза з'явилася? В спогадах Бориса Антоненка Давидовича «На шляхах і роздоріжжях» дуже гарно, слід віддати належне ще одному талановитому українському письменнику. Пан Антоненко Давидович надзвичайно так яскраво, ледь не з нотками очевидця, описує одного літнього дня біля будинку, де проживав письменник Степан Васильченко, в Кам'янці зупинився автомобіль, з якого вийшов блискучий ад'ютант. Нюанс номер перший, не було в Петлюри блискучих ад'ютантів в той час. Тобто був певний апарат, якихось там яскравих офіцерів не було, все це було надзвичайно скромно, надзвичайно, скажімо так, невеликих масштабів. І навіть цей епізод вже такою літературною гіперболою дещо віддає. В жодних офіційних документах, коли ми говоримо про якісь архівні документи, канцелярії, директорії, особисті фонди Петлюри, я вже не кажу про дуже скромний, бідний, відверто, фонд Міністерства єврейських справ, такий до наших днів дійшов, ніде згадки про таке замовлення немає. З одного боку, ми розуміємо, що далеко не всі документи з того часу збереглись до наших днів, це раз. З іншого боку, у 20-ті роки
Борис Антоненко Давидович був достатньо близький з Степаном Васильченком. Згодом він, до речі, про цього письменника залишив такий біографічний нарис, ну, такий твір на стику біографічного нарису і спогадів. Тому дійсно людина могла чути якісь речі, які той самий Васильченко, залишившись в радянській Україні, не хотів афішувати. Але загалом теза про це замовлення цього твору Петлюрою, вона виглядає достатньо таки сумнівною. Ну і знову ж таки, коли ми говоримо про літо 1919 року, це достатньо такий непростий період. З одного боку, скажімо, українські партії проголошують на своє повернення до складу урядової коаліції, як я вже згадував, да, працює Міністерство єврейських справ, ряд єврейських діячів обіймають посади в інших міністерствах і відомствах. Да, ну, напевно, скажімо, ну, теж один з найцікавіших, найяскравіших прикладів – це тодішній заступник міністра праці Соломон Гольдельман, да, котрий згодом став автором відомої роботи про єврейську автономію в Україні. Так і з одного боку начебто налагоджуються стосунки, скажімо, українського уряду з єврейськими політичними силами, з єврейською громадськістю. Повільно і не дуже певно, але начебто йде слідство над отаманом Семосенком та іншими отаманами. З іншого боку, політичні симпатії людей, на які в цей час знаходяться урядових колах УНР, ще більше в українській армії, вони надзвичайно різні, вони деколи достатньо антисемітські, ну і відповідно тема, скажімо, погромів, ну, практично не піднімається в цей час, якось на офіційному рівні. Дуже цікаво, що наказ Петлюри, да, скажімо, спрямований проти погромів, він практично з'являється аж в середині жовтня 19-го року, тому знову ж таки на фоні цих всіх подій, ну, скажімо, замовлення генеральним отаманом такого твору, да, воно надається дещо сумнівно. Ще один момент, ми знаємо, що скажімо, цілий ряд видань, як скажімо, пропагандистського характеру, інформаційного, вони достатньо активно видавалися в досить значних кількостях. Ну і на цьому фоні сам факт, що оповідання Васильченка, воно з'явилося в газеті «Україна», газеті, яка дистанціювалася від соціалістичного керівництва УНР, загалом займала достатньо незалежну позицію, і позицію, в якій однією з важливих тез була якраз українсько-єврейська співпраця. Ну і знову ж таки той самий Соломон Гольдельман, щоправда під псевдонімом С. Золотаренко, да, він достатньо активно публікувався в цій газеті, створив і вів там рубрику з єврейського життя. Тому, в принципі, на сам факт, що це оповідання, на, про життя Кравченка, воно вийшло в такому достатньо аполітичному виданні, це теж певний показник, що власне, це була приватна ініціатива, скажімо, письменника, да, і, скажімо, жодного відношення до неї політичне керівництво не мало. Що стосується самого твору, от, твір надзвичайно цікавий. Нас з одного боку, оскільки він вийшов практично там, менш ніж через 3 місяці після погрому в Кам'янці-Подільському, да, який забрав кілька сотень життів. Ну, менш ніж через півроку після погрому в Проскуру. Ну, грандіозно і надзвичайно сумнозвісно. Багато хто, скажімо, починаючи там, з критики 20-х років, на його сприймають в першу чергу як реакцію саме, скажімо, на цю хвилю насильства, як певне переосмислення якихось історичних процесів. Але тут є цікаве, але, скажімо,
за великим рахунком в плані побудови твору, в плані вибудовування персонажів. В цьому творі Васильченко він є надзвичайно близький до цілого ряду письменників українських більш раннього часу. Ну і, власне, за великим рахунком твір продовжує оту тенденцію, яка, наприклад, там дуже добре помітна була в Модеста Левицького, дуже добре була помітна в надзвичайно популярному в радянській Україні на греко-католицького священника Тимотея Бордуляка, котрий, наприклад, на оповіданні, що бідний єврей ратиця, вивів такий класичний образ абсолютно тихого, забитого на цього єврея, який стає пасивною, нещасною жертвою оцього постійного насильства. Тобто, фактично, в плані зображення оповідання воно дуже подібне до багатьох попередніх творів. Ну і, власне, ще одна цікава риса, що, по суті, воно це оповідання про єврейський погром, де практично нема погрому, і де дуже мало євреїв. Якщо дозволите, зачитаю перших два абзаці цього твору. Я підслухав цю маленьку казочку бувальщину у тихому спокійному шумі цього величного німого музики в той таємничий час, коли він заплітав безконечну гірлянду своїх патріархальних саг, криваві легенди наших днів. Я почув її в той глухий час ночі, коли гасили на землі останні огні ненависті, на людей сходили з граї злотозарних снів, а на їх серце спадав полохливий, як білий пух спокій. Серед безблюдної сонячної темряви налинув тоді звідкилясь невідомий вітер і стиха зашумів на зелених верхах мовчазного лісу, як по шовкових струнах, захованої в темному гіллі золотої арфи. А далі ще приблизно втричі більше за обсягом займає опис природи. Опис якихось, скажімо, певних реалій. І загалом, якщо ми візьмемо сам цей твір, він надзвичайно маленький за обсягом, але при цьому близько половини. Його це описи природи, це описи якихось, пейзажів і так далі. Знову ж таки, якщо ми говоримо про єврейського персонажа головного, Аврума Матчика. Він надзвичайно такий також типовий і, власне, він дуже побіжно самим автором висвітлений. Коли коло похилених творів, що стояли поруч із стареньким, мохом і цвіллю порослим, почернілим від давнини будинком, із темрями обізвався привітний молодий голос. «Де ти так довго барився, Авруме?» Волохата постать спинилася і взялася рукою в боки. «Це ти, жоно моя Лія?» Знову ж таки, більшість тодішніх більшість євреїв української літератури, Аврум Марчик, він низенький, він волохатий, що вкладає в це розуміння автор, чи це, знову ж таки, мається на увазі якесь, волосся, пейси, чи просто скуйовджений оцей зайнятий роботою майстер. Акцент на тому, що ця маленька, невпевнена в собі постать, він робиться неодноразово і весь час таким рефреном звучить. І що цікаво, крім уточнення, ми розуміємо, що по імені Аврум, по якимось реаліям, по професії кравець, характеристика єврейськості, вона загалом обмежується. І знову ж таки,
Ця постать, вона в нас достатньо таки пасивна. І вона виводиться загалом через дві ситуації. Перший епізод, в якому, скажімо, ця постать з'являється, у нас немає жодної локації. Ну, тобто ми не можемо сказати, що тут мова йде про Бучач, Коломию, там, чи, скажімо, ну, як це, Вагнона, ми не можемо сказати, да, що там, що це Єгупець, Боярка чи Канівське уязне воїнське присутствие, як це в Шолом Алейхема. У нас абсолютно якесь нейтральне містечко. У нас абсолютно типовий, бідний, нещасний єврей біля оцього почорнілого від давнини будинку. І, власне, проступає він в двох ситуаціях. Ситуація номер один. Не дається дати, не дається ніяких характеристик, але автор підводить до того, що це, очевидно, 1917 рік. Ну і що відбувається в цьому році? Значить, перша ситуація, яка постає, Авром Марчик приходить додому п'яний, шукує цим свою жінку Лею, яка його таким ніколи не бачила. Власне, людина вперше відчула себе повноцінним громадянином, людина, яка, скажімо, дуже емоційно, дуже сильно переживає скасування всіх оцих дискримінаційних щодо євреїв положень, які існували в Російській імперії. Ну і знову ж таки, навіть при цьому цей образ, скажімо, пригнобленого усіма, затурканого єврея, він продовжує, автор його продовжує підкреслювати, підкреслює достатньо своєрідно, власне, виступаючи, спробувавши виступати на громадському заході, знову ж таки, не зрозуміло, що це очевидно якийсь мітинг. Ми не розуміємо, з якої нагоди мітинг, що і до чого. Для автора показовий сам момент. Скромний кравець єврей відчуває право кудись вийти виступити, пробує виступати. Ну і знову ж таки закінчується все це тим, що елементарно він просто не наважується, скажімо, щось говорити. Но при цьому, знову ж таки, подається це надзвичайно так, скажімо, компліментарно щодо головного героя. Повернувшись додому, дружині він, звичайно ж, розказує, що, що був на мітингу, говорив про мову, і всі кричали, і в долоні ляскали. Браво, біс, Аврум Марчик, похвастався Аврум. Ти говорив про мову? Неймовірно і іронічно перепитала Лія. Провіщо ж ти міг говорити? Провіщо? Про свободу, про рівенство, про все це. Ох, свобода, свобода. Мрійно зітхнула Лія. Щось мені не віриться, що так воно буде. Ну і власне, перший оцей блок, коли головний герой намагається в нових реаліях виступити, проявити себе, йому це не дуже вдається, але він вірить, що починається нова епоха. Фактично, оце йде один сегмент оповідання. Причому, знову ж таки, письменник наголошує на тому, що на відміну від Марчика, який захоплений, який вперше за багато років сам наважується, першим вітається там з сусідом-християнином. Ми розуміємо, що це є певна певне кліше. Тобто в нас є маса абсолютно, скажімо, достовірних автентичних джерел, коли десь там на рівні містечка, на тій самій якійсь вулиці проживали представники різних етносів. І, скажімо, зрозуміло, оцей епізод, коли навіть не наважується привітатися першим, поздоровитись, заговорити, це певне таке літературне кліше, але, власне, яке використовує письменник для того, щоб показати котре пригніченість становища цієї єврейської громади.
Ну, ось так само, на відміну від захопленого Марчика, він виводить ще двох персонажів, дружину і матір, котрі навпаки весь час ставляться до цього скептицизму, да, і не вірять, що якісь зміни можуть бути. І, власне, основна частина, скажімо, твору, вона присвячена саме цьому. Опису цього піднесення, опису цього оптимізму, да, скажімо, ну, з приходом нової історичної епохи. І як певний такий пік цього піднесення, що зображує письменник? Авру Марчик, ну, каже дружині про те, що їм потрібно народити дитину. Ну, що, знову ж таки, ми бачимо абсолютно такий, ну, скажімо, літературний прийом, да? Тобто, що от, що раніше ж страшно було, і саме зараз починається епоха, коли вже, коли нові часи, і коли от, ну, варто, да, скажімо, ну, створити, ну, дати початок новому життю. І от, фактично, більша частина твору, вона у нас саме така. І на противагу цьому періоду, врешті-решт, скажімо, йде інший епізод, йде епізод погрому. Цей епізод, по-перше, ну, скажімо, прописаний надзвичайно абстрактно. У нас немає якихось конкретних там проявів, у нас немає якихось яскравих деталей, як це було на там оповіданнях там, про Кишинівський, Білостокський погром, да, де оцей білий пух подушек Білостока і так далі. Да. Тобто десь є насильство, і більше того, це насильство, воно подано теж надзвичайно так цікаво, в першу чергу, через оцю маленьку дитину Аврома Марчика, не? Яка, скажімо, ну, уста якої, не? Автор вкладає наступні слова, куди я попав, що за країна, що за дикуни, не успієш на світ показатися, як уже камінь летить тобі в голову. Куди витягнете мене? По якому праву? Знаєте, я нічого не хочу. Я не хочу в чула. Світу давайте. Світу. Повітря. Ну і, власне кажучи, другий маленький блок оповідання – це про те, як сім'я Аврома Марчика ховається. Ну, незрозуміло, швидше за все, на це, скажімо, ну, у маленьких сінцях під драбиною була помітна стара ляда. Ляда в чулані очинилася і звідти ударило тяжким кислим духом. Один по одному вся сумна процесія сховалася в його темряві. І було чути, як у глухій глибині всіма фібрами вільної душі протестував новоприбувший громадянин землі. Відповідно, чи це прибудова до будинку, чи це якийсь погріб, якесь підземелля, до кінця не зрозуміло. Ну і, власне, після цього, теж надзвичайно коротко, скажімо, автор згадує про те, що от вся сім'я Марчиків, навіть вона фактично згоріла зі своїм будинком. Знову ж таки, да, якщо, скажімо, пробувати віднайти тут певні якісь реальну основу, на, ну, насправді ми розуміємо, що це співвідносилось з картиною достатньо багатьох погромів, коли намагались сховатись, коли хтось гинув під час оцих пожеж, когось вирізали всією сім'єю. Ну, насправді перший момент такий постає, на, що помітна, ну, диспропорція хронологічна. Да, тобто зрозуміло, що якщо б десь там після лютневої революції, коли піднесення, коли віра в щось краще, вирішено було, да, скажімо, ця сім'я Марчиків, да, захотіла мати дитину, зрозуміло, що дитина народилась би не через 2 роки. Да, автор спеціально якби схематизує, знову ж таки, да, скажімо, виводить на перший план цю дитину, маленьку, ні в чому не винну, да, яка от фактично зразу після народження гине. І фактично твір достатньо такий своєрідний, да, він не описує погром, він нічого не каже про погром. Він робить акцент на маленькому
скажімо, на бідні єврейські сім'ї, показує її реалії життя, ну, і потім, власне, акцентує питання, на, скажімо, не ставлячи його прямо, скажімо, за що ця сім'я гине, на що відбулося. Ну і, власне, на, знову ж таки, скажімо, закінчується це все на, переходом до тієї ж таки, до того ж таки, опису природи, на, скажімо, до того, що жив собі жидок Марчик, бідний кравчик, вихитувався в жалю, вихитувалися в жалю, у смутку співали, а жалослива і молода березка низько-низько пригиналась до землі, ховаючи соромливо свою головку, щоб не видно було сліз, і тужливо повторяла «бідний кравчик». Тобто ми знову ж таки повертаємось до цього акценту на природі, да, на от незмінності життя і водночас переривання життя на знищення цієї сім'ї. Тобто, взагалі, знову ж таки, тут достатньо сильні такі мотиви казкові, з елементи якоїсь дитячої літератури, але при цьому ставиться достатньо серйозне питання. Ну і знову ж таки, дуже важко сказати, наскільки цей твір на той момент, скажімо, виявився, скажімо, почутим, наскільки, да, він там викликав якийсь відгук. Тобто, в принципі, ще раз повторюсь, газета «Україна», де це було опубліковано, вона не відзначалась великим тиражем. Ну, до певної міри це було помірковане, можливо, занадто голосно буде сказано, елітарне видання, да, але, власне, орієнтовано, напевно, якусь там читаючу, думаючу частину суспільства, на людей, скажімо, далеких, да, від того чи іншого там, політичного фанатизму. Знову ж таки, чи викликало це якийсь резонанс, чи викликало це якусь віддачу, наразі сказати достатньо важко. Швидше за все ні, ну, але тим не менш сам Степан Васильченко створив, ну, надзвичайно такий нетиповий і, скажімо, в чомусь шаблонний, да, але, скажімо, цікавий твір, от, власне, про цю випадку. Дякую, Вадиме. Прошу до коментарі ставити питання, відповідача має на це трохи часу. Я наскільки пам'ятаю, я просто давно читала це оповідання. Там, ну, дуже незвичайна форма цього оповідання. Там майже навіть і нема самого слова «кором». Отже, а це пов'язано з тим, що, як ви на початку сказали, взагалі не прийнято було це обговорювати? Чи, можливо, це, ну, такий стиль написання унітарно? Ну, насправді, знову ж таки, да, ми не маємо практично ніякої інформації, як створювався цей твір. Можливо, вплинуло, да, скажімо, ну, сам Васильченко, який добирався, да, там, з рідної Чернігівщини, з Київщини до Кам'янця-Подільського, він, можливо, проїжджав десь там через Проскурів, чув якісь відголоски про інші місця. Да. Ну, насправді, в тодішній пресі УНРівське слово «погром» згадувалося, згадувалось доволі вільно. Ну, мені здається, що все-таки це підхід самого письменника. Спроба показати, не вживаючи слова «погром», яке вже на той момент, ну, теж достатньо, можна сказати, що кліше, да? Тобто, ну, всі знали, що таке погром. От відійте про те, що це не погром. Це просто вбивство людей. Незалежно до національності, незалежно до ще чогось. Да? І він, в принципі, от через цей образ дитини, да, яка зрозуміла, коли їй кілька днів, вона, ну, про яку там національну ідентифікацію може йти мова. Да? Він робить постійно акцент саме на цьому. Да? На якихось життєвих речах, на якихось, скажімо, побутових якихось реаліях, да, типу того самого, як будинок виглядає, чи якийсь там, да, там опис дружини, матері, да, от він робить акцент саме на таких. І тому,
Можливо, саме тому слово «погром», що це насильство проти євреїв, він просто-напросто, ну, це не підтримує. Тобто це насильство, це вбивство людей. Можна сказати, прошу, пане Мирославе. Можна сказати, що це все-таки вияв симпатії до єврейського населення, яке якась спроба протидіяти цьому насильству, і воно вийшло з тих кіл гуляївських. Так що до певної міри це можна вважати спротив до цього, цієї хвилі. Ну, я дуже здивований, що ви згадали про Антоненка Давидовича, бо я шукав джерело цього і не міг знайти. І мене інші питали вже, чи є якесь джерело. Якщо принаймні можна на Антоненка Давидовича вказати, якби ви знову згадали твір, було б добре. А тоді питання, а звідки він це дістав на вашому випадку? Він був дуже близький ще в 20-ті роки. Він був достатньо близький з Степаном Васильченком, і вже згодом, ну, він був, як відомо, да, там, репресований. Після, скажімо, вже там реабілітації, це десь кінця 50-х, він, ну, практично аж після 20-го з'їзду КПРФ зміг повернутися в Київ, повернутися до праці. І через певний час він все одно знову ж таки зближається вже з тодішніми дисидентами, ще переживає хвилю, да, от певних таких утисків. І от він про Васильченка написав біографічний нарис, вже виданий в радянські часи. Крім того, ось цей епізод, так, про, скажімо, про написання цього твору. На замовлення, чи на прохання, чи там петлюри, він згадує у своїх спогадах на шляхах і роздоріжжі. Власне, в нього були мемуари, от їхню назву я якраз не пригадую, написані, ну, опубліковані, да, там, в радянській Україні, де він якраз акцент робить на 20-х роках, на спілкуванні з тими чи іншими там, представниками, якби вже на той час, класиками, да, української літератури. Оці спогади в нього такі, скажімо, він не розраховував на їх публікацію, і він там піднімає цілий ряд тем, які, зрозуміло, в радянській літературі вони не могли, скажімо, з'явитися. І оці спогади в Україні, вони видані, боюсь помилитись, чи це кінець 90-х, чи аж 2000-ні роки. І от аж там оцей епізод. Це в нього, він неправильно це запам'ятав, чи він це... Це просто навівання якесь. Як пояснити, що він це сказав? Ну, знову ж таки, пройшло понад півстоліття, так, власне, від тоді, як він з Васильченком, ну, Васильченко помер, здається, 34-й, якщо не помиляюсь, так? Ну, вважається, що десь в середині 70-х, це писав Антоненко Давидович. Зрозуміло, що пройшов час, людина пройшла через табори, якісь епізоди, можливо, ну, скажімо, помилково запам'ятав. Десь, можливо, скажімо, чи якісь, ну, можливо, Васильченко хотів показати, який він був затребуваний, як до нього там особисто Петлюра звертався написати. Ну, це ми можемо лише припускати. Дякую. Володимир, ще є питання або коментарі? Немає. Тоді ми переходимо до нашого останнього на цій панелі доповідача, професора Ярослава Голобородька. І на конференції. І на конференції. Після цього ми маємо дискусію. От вже, а не панель. Власне, хочу представити професора Ярослава Голобородського, останнього доповідача на нашій конференції, професора Дербеського державного педагогічного університету в Бахмуті, евакуйованого до Бахмута з Горлівки. Доповідь присвячена літературній і національній самоідентифікації Арона Купштейна, українського, україномовного поета єврейського походження. Прошу, пане Ярославе. Так, шановні колеги, почну, ну, от, з того, що захоплений всіма виступами, які мав змогу і честь і насолоду прослухати, з задоволенням
виступав своїх колег по секції, то буду брати приклад своїх молодших та великих яскравих колег. Я теж постараюся коментувати і розповісти те, що хотілося б визнати. А почну свою розповідь про Арона Йосифовича Корштейна, який народився у березні 1915 року, з середини 19 століття. Тоді відомий письменник, мандрівник, соціолог, етнограф Олександр Афанасович Чужбинський мандрував з Катеринослава до Очакова. І у нього був маршрут, що проходив через Херсон. І коли він прибув у це місто, то у своїй книжці пізнішій «Поїздка в Южну Росію» дуже детально змалював Херсон тих часів, передусім першої половини і середини 19 століття. І він відзначив, говорячи про національний склад Херсона, який на той час був, як відомо, губернським центром 1803 року до початку 20-х років 20-го століття, це було губернське місто, і причому губернія була дорогена, колосальна, і Херсон був на цьому тлі не дуже великим містом. Той, що, скажімо, Одеса теж знаходилася на території тодішньої Херсонської губернії. І Афанасій Чужбинський відзначав, що коли Херсон було засновано наприкінці століття 1878 року, то спочатку домінували такі етноси, такі етнокультурні напрями. Це греки, це росіяни і українці. Потім він відзначив, що невдовзі греки, після того, як Одеса почала набирати оберти і мала більш виграшне геодинамічне положення, перебралися переважно до Одеси. Тут займалися комерцією. І ось цю нішу грецької колонії дуже активно почали заповнювати євреї. І коли він приїхав, то єврейська громада чисельно була не меншою, ніж російська. І з того опису, що він залишив про Херсон, то дається враження, що, можливо, це була одна з двох найбільших національних громад, культуру в Херсоні. Ну, а загалом це зрозуміло, так от російська, українська, єврейська. Тут порядок не має значення принципово, але в тому сенсі, що Херсон от після грецької колонії став одним з життєвих центрів для євреїв і для культури, і для різних сфер духовного мистецького життя. І так сталося, що коли народився Арон Корштейн, то він народився в Очакові. Це, до речі, теж була Херсонська губернія на той час, то його родина, як писала Тетяна Аказієва, коли Арону виповнилося один місяць, його родина переїхала до Херсона. Ну, зрозуміло, врешті ось цей тренд переїжджати до певних там регіональних або більших столиць, він був завжди, і так Арон Корштейн опинився в Херсоні. Знайомлячи з його долею, ще десь з 95-го року, тоді вперше довелося познайомитися з цією постаттю, для себе з'ясував, що можна навіть утворити таке поняття, я так собі ризикну на рівні суто літературознавчого, так, без будь-яких історичних нашарувань, таке поняття, як новозабутий. Можливо, от є категорія митців, які можуть потрапити під цю номінацію. І цілком ймовірно, що під неї може потрапити або потрапив Арон Корштейн. За моєю характерологією статичною, це, по суті, один з молодих класиків української поезії 1930-х років. Чимало довелося Арону Корштейну прочитати і самого в різні періоди там, свого особистого розвитку. І ми робили і передачі про нього, і доводилося про нього писати, в тому числі в контексті тодішньої української поезії, в тому числі в контексті тодішньої молодої української поезії, літератури. Думається, що фактично, це нині, можна сказати, неканонізований молодий класик тодішньої української літератури. І я постараюсь в своїх міркуваннях, фактах навести те, зокрема, що для цього слугою підставами, по-перше, по-друге, спробувати
виявити ті грані, да, ті грані самоідентифікації і суто літературно-естетичної Арона Попштейна і національної у зв'язку з літературно-естетичною. Тут можна сказати, що і маю сказати, що він прожив, ну, з одного боку жахливо, а з другого боку феноменальне коротке життя. Арон Попштейн 2 тижні не дожив до свого 25-річчя. Він народився 15 березня 15-го року, як я говорив, а загинув, це за невинуватим, а загинув 4 березня 40-го року. За неповні 25 років він за життя випустив 9 книжок. Дві з них, це колективні книжки, я одразу їх назву. Це «Харків» 33-й рік, «Харків», «Зростання» 35-й рік. І 7 одноосібних поетичних книжок. Перша «Хочемо, прагнемо, можемо» 33-й рік. Йому було 18 років. Випустив не де-небудь, а в столиці тодішній, у Харкові. Наступна книжка 34-й рік, до речі, вона позиціонується як «Харків-Одеса». 36-й рік – «Вулиця Щорса». 37-й – «Джерело». Ну, на мій погляд, це один з, ну, таких піків тодішньої молодої української поезії. Саме збірка «Джерело». «Держава сонця» 38-й рік – це все одноосібні українські поетичні збірки. І збірка віршів «Радосний берег» 39-й рік. В Хабаровську у Дальгізі вийшла збірка. Причому вона скомпонована з його перекладів, які зробили тоді помітні російські поети, зокрема, серед перекладачів Арона Попштейна був і Ніколай Асєєв. Така от величина в російській літературі. І також він сам в останні роки свого, ну, екстремно короткого життя писав вірші російською мовою, і частина з них була також за життя ще опубліковано, зокрема, у цій збірці. Так? Потім, після того, як його не стало, вийшло 5 книжок Арона Попштейна. 41-го року вийшло 2 збірки. «Синє море» і «Вибрані». Потім 55-й рік «Вибрані поезії», 56-й «Стихотворіння в Москві» в російському перекладі. І 66-му поезії, знову ж таки, вже в українські вірші вийшли. І після того його вірші входили в різні колективні збірки, але наскільки досить встановити, то одноосібних книжок не виходили. І це, думаєте, ну, знаєте, як в сучасному кіно або як в сучасній літературі. Так? Коли ти про себе не нагадуєш, ну, там, не працюєш як конвейер, або як конвейером не друкують, то поступово образ притлумлюється. Ну, а рівень Арона Попштейна, на мій погляд, ну, надзвичайно високий, і за великим рахунком, я думаю, що оскільки він прожив надто коротко, то його можна ставити десь в один ряд з раннім Тичиною, Рильським, за рівнем відчуття українського слова, за культурою версифікації віршобудування. І за органічністю українського мелодійно-вербального мислення. Тому в цьому сенсі переконаний, що взагалі і постать, зокрема, Арона Попштейна, і зараз я, ну, доходжу до, можливо, такої контроверсійної, ну, можливо, дещо епатажної думки, але доходжу висновку для себе, як літературознавця, що сам контекст літературно-естетичного життя 30-х років є значно складнішим, ну, значно парадоксальнішим і не таким лінійним, яким у нас, який у нас тривалий або певний час, ну, можливо, вже сформувалися нові штампи в його потратуванні. Тому, якщо взяти цей знаменитий маркерний вислів Ніцше «Переоцінка цінностей» в його праці «Воля до влади», то переконаний, що раніше або пізніше ця матриця докладеться і до українського літературно-естетичного руху 30-х років. Зокрема, і це стосуватиметься і такої постаті, як Арон Йосифович Попштейн. Ну, а тепер дещо детальніше про нього. Арон Попштейн більшу частину свого життя провів у Херсоні. Причому
наскільки вдалося документально встановити, немає гарантії, що він точно знав, що він не з Херсона. У нього, по-перше, в поезії є культ Херсона, так? По-друге, у нього є рядок. Я народився в Херсоні. І тут, ну, як мінімум, він своєю літературною батьківщиною вважав наше, моє от, південне це місто, а з другого боку, цілком можливо, що він цього достеменно і не знав, враховуючи те, що, ну, я так кажу, період складний, документи могли не зберігатися, він зовсім небагато прожив, і перші його враження життєві, безперечно, були виключно херсонські. А тому так, образ Херсона, образ цього південного міста, Дніпро, він жив на тій вулиці Волохинська в Херсоні, з якого було видко Дніпро. Річка Кошова, теж херсонська реалія, так? Херсонський топонімічний і гідронімічний ряд. Це все так чи інакше відбито в його віршах. І тут, коли хотів би от що закцентувати, справа безперечно, ну, для літературознавців, на мій погляд, не так важливо, можливо, ну, які назви, які там імена власні або локації називаються, а те, що вони органічно вписуються в текстову канву, так? Що, скажімо так, назва і дух вірша, так? Тіло вірша, структура вірша, що це настільки зрощено, що це постає як органічна цілісність. І от в цьому сенсі, мені здається, так от, можливо, Арон Копштейн – один з тих поетів, який своєю органічністю передав і ту південну геовертуру, геопоетику, в якій він жив, і взагалі виразив чимало, на мій погляд, внутрішніх концептів і концентрів української ментальності. Я хотів би прочитати, зараз теж візьму приклад своїх колег із пані Ірини і з пана Дмитра, один з віршів Арона Вадима, один з віршів Арона Копштейна, який я взяв з його прижиттєвої збірки. Теж на цьому закцентую. На мій погляд, коли після війни Копштейна почали перевидавати, ну то там був певний фільтр, так у мене колеса враження. А в 10-ті роки, те, що ми, це моє таке поки робоче припущення, що була інша внутрішня політика щодо скажімо, от, ну, умовно кажучи, єврейського мейнстріму в українській культурі. І от я взяв з 37-го року вірш і його прочитаю, і сподіваюся, так, що ось ця зрощеність локацій, духу, поезії, інтимних мотивів тут дуже і дуже показово, репрезентативно звучить. І ще, Копштейн був людиною з височенною поетичною культурою і для свого часу, і навіть для нашого часу. Один з його улюблених поетів, Гейне, знав майже на пам'ять Пушкіна. І знав практично всю і європейську, і російську еталонну поезію свого часу. Більш того, коли він навчався в літературному інституті, то він дуже добре і знав, і вивчав і поезію Блока, і поезію Пастернака. Це також, між іншим. Ну а тепер епіграфом до свого вірша він взяв рядки з Василя Жуковського, з його поетичного перекладу «Слова о полку Ігореві». І прочитаю от цей епіграф. «До Херсона Великого волком он путь перерискивал, а он в Києві звон слышит». Арон Копштейн. «Винограду сині грона гнулись прямо на лозі, до маленького Херсона я забув шляхи усі. Драстуй, дівчино, відрадо, скоро вік уже мене, як зеленим виноградом частувала ти мене, як стояли біля брами, як тобі я руку тис, перехресними вітрами ми зустрілися колись. Як і знову сині грона стануть літу за межу, до маленького Херсона з сірим вовком побіжу, щоб дістати, щоб зустріти першу подругу мою, щоб і знов поговорити світлих вулиць на краю, щоб забрати незаконно серця нашого ключі. А навіщо до Херсона ходить поїзд уночі? І навіщо б я, подруге, сірим вовком люто біг, коли знаю, що подруга заміж вийшла ще тоді? Зараз вечір хмари гонить, з неба дощ химерно лє, чутно в Києві, як дзвонить серце горесне моє.
Ну, також, да. От, да, прошу це вважати вірш як пам'яті Аруна Йосифовича Топштейна. От. І у цьому вірші дається дуже багато тих ознак Аруна Топштейна, які взагалі властиві його поезії. Ну, перше, ви вже фактично відчули, це безмежна насиченість різними локаціями. Окрім цього, так? Окрім цього, у нього є вірші, пісні про Одещину, так і називається, про Миколаїв і Херсон, Джанкой, Тендра, Владивосток. Так? Він дуже багато мандрував, і в його поетичній свідомості була така особливість. Він ментально, поетично відчував ту землю, якою він дихав, на яку вступав. І тому для нього було абсолютно властиво ось цю конкретику геоназу робити часткою своїх художніх текстів. І він загалом багато мандрував, окрім цього, був і на Далекому Сході, зокрема в Уссурійському краю. Об'їздив майже весь Кавказ. У нього є чималий грузинський цикл, у нього є вірші з образом Вірменії, вірші з образами, скажімо так, молдавських територій. І от у цьому сенсі, безперечно, це мандрівний поет з тактильним відчуттям регіону і іншої природи. Так, говорячи про Аруна Топштейна як про українського поета, що ще хотів би відзначити? Перше. Феноменальне художнє відчуття відтінків, бару, мелосу українського слова. По-друге, Аруна Топштейна, єврейського походження, блискуче відчував і знав природний український синтаксис, український поетичний синтаксис. Мені довелося стикуватися, так, як сказати, можливо, навіть щастя було познайомитися з людиною, яка знала і пам'ятала Аруна Топштейна. Це Степан Андрійович Крижанівський. Я переконаний, що його в цій аудиторії знають, чули. Це поет, потім доктор філософських наук, професор, який тривалий час був такою науковою зіркою в Україні. Він приятелював з Аруном Топштейном. І Степан Андрійович Крижанівський розповідав, що Арон Топштейн – це була особистість, яка не просто швидко римувала, а що у нього був стиль мислення катренами, строфами, стиль такий от блоковий стиль мислення образами, живими і неповторними. І у своїй передмові, яку він написав 75-го року, він якраз про це і говорив, що Аруна Топштейна відрізнявся тим, що він, здавалося б, з непомітної буденності міг зробити невеличке поетичне свято. І Аруна Топштейна при цьому, так, я вже говорив, що відчував, я не так скажу, нерідко відчував поклади, глибини, надра українського слова, українського поетичного думання, так, як це не завжди здавалося генетичним українцям. Тут може бути питання. Так от, його внутрішнє відношення з єврейським походженням. Тут я звернуся до вірша, що називається «Ліда Зума». І вдається, що тут одна строфа, я тільки одну строфу прочитаю, так, з цього вірша. Думаю, що вона є такою, і гнучкою, так, і глибинною, і вельми, я б сказав, поліфонічною. Я давно забув єврейську мову, і дитинство я забув своє. Та буває так, що перше слово найдорожчим спогадом стає. Аруна Топштейн дуже рано інкорпорувався в українську художню культуру. Проте постійне відчуття своєї єврейськості, відчуття своєї крові у нього працювало, на мій погляд, на те, щоб ще глибше відчути і виразити саме українську поетичну колористику. Водночас він постійно виявляв інтерес в широкому сенсі до єврейської культурно-життєвої сфери. Про що йдеться? Арон Топштейн приятелював, зокрема, з Леонідом Первомайським, теж відомим молодим поетом єврейського походження.
У нього є вірш, називається «Поезія», з посвятою Первомайському. Причому це, ну, це не символічна посвята, а це посвята діалог, роздуми над семантикою поезії як форма життя. Далі. Наш земляк, блискучий український поет Арон Бокштейн, приятелював з Матвієм Талалаєвським. Думаю, що історик прекрасно знає цього поета і цю постать. І зробив переклад. Так, ну, це не зовсім канонічний переклад, а це радше роздуми, да, такі, ну, емоційне художнє потрактування вірша Матвія Талалаєвського «Весна». І цей вірш так і називається Барона Бокштейна «Весна». Тобто це фактично поетичний формат розмови з поетами, який рідний по крові і писав, як ми знаємо, ідиш. Далі. Він також, Барон Бокштейн, перекладав Матвія Гарцмана, який теж, як знаємо, писав на ідиш. Тобто от інтерес до єврейської культури в широкому сенсі, до письменників, які пишуть на їдиш, для нього з одного боку. Це, ну, це безперечно, так, да, була незнищена генетична пам'ять, з другого боку, це працювало на, врешті, ну, на виявлення феєричних барв, флюїдів, сплесків, гейзерів, які він виявляв, на мій погляд, в українській поезії, в українській поетичній культурі. Окрім цього, хотів би ще визначити от що. Арон Бокштейн, я так собі це уявляю, да, тут, до речі, було гарне питання у колеги от, до пана Дмитра, чим до пана Вадима, я перепрошую. Було запитання, чим пояснити там те і те. То наскільки я так орієнтуюся взагалі в сучасній літературній думці, то є велика територія, яку назвемо абсолютно terra incognita, яку документально в свідомості художника, в його тексті пояснити неможливо. Ми можемо більш-менш доказово версіювати, висловлювати припущення, але ну, пояснити важко. Тому в цьому сенсі, мені думається, що також Барона Бокштейна тут є особливості натури, які не просто пояснити, але я спробую висловити свою версію, що стосується його окремих теж діяльних аспектів творчості. Арон Бокштейн, безперечно, ну тут знову ж таки, ну не будемо, скажімо, тобто я не буду говорити, що він умовно кажучи, в тому широкому сенсі, да, там виступав певним дисидентом у свій час. Ну, якщо ми розуміємо і знаємо, слово «дисидент» латинського походження означає «незгодний». Я цього не сказав, але йдеться про те, що тут справа дещо в іншому. Так, Арон Бокштейн, хоча був безперечно соціумним поетом, безперечно, він принаймні в перших збірках його ліричний персонаж активно вірить в перетворення. Морально, так там, естетично, думкою це все підтримував. Але його ліричний персонаж при всьому тому оптимістичний не стільки тому, що це, так би мовити, форма описатися в час, а тому, що у нього є своя мотивація. Сам Арон Бокштейн і в своїх листах до рідних, і до друзів, і в своїх віршах неодноразово підкреслював, що він цінував своє дитинство, але не любив про нього згадувати. Для нього дитячі роки – це драма, це трагедія, це, ну, можливо, та невимовна чорна смуга, коли-коли він за один рік втратив 5 років і батька, і мати. Батько помер в Херсоні від голоду, мати того ж року померла від тифу. Так потім період потрясінь, так, революцій, зміни влади. І ось ці всі аспекти відбиті в його житті, і тому дитинство він ідентифікував як ту територію, яка для нього є психологічною травмою. І я пояснюю, ось цей, умовно кажучи, соціооптимізм його, принаймні, ранніх перших збірок тим, що це була емоційна реакція на те важке чорне дитинство, коли він в 5 років опинився на вулиці. Був безпритульним. Спочатку потрапив в Херсонський дитбудинок, потім його перевезли в дитбудинок біля Харкова. Потім він вже безбаченко повертається знову до Херсона і самотужки от прокладає собі шлях по життю. Тому мені думається, що значною мірою
безперечно, були і соціумні чинники, які впливали на те, що він, так би мовити, ну, загалом підтримував от те, що відбувалося в країні, в Радянському Союзі. Але у нього була і своя індивідуальна мотивація. Потім, все ж таки, я би там не було, а я хотів сказати, що Гарону Купштейну, безперечно, в своєму часі повезло з тим, що на його шляху були люди, особисто ці з великої літери. Такий факт. На початок 30-х років до Херсона приїхав Іван Кулик. Історики знають, що це визначна особистість єврейського походження, який був не тільки в свій час інженером, але він був тоді художнім каноном, літературним каноном. Він очолював Всеукраїнську спілку придатних письменників. Це тоді от було те, що називається, в принципі, критика літератури була майже табуйованою. Далі. Коли утворилася Українська спілка письменників, то її очолив саме Іван Кулик. І от Іван Кулик приїжджає до Херсона. Херсон на той час вже був провінційним містом, який забув свій губернський статус. Іван Кулик іде до робітників, іде на завод імені Петровського. На тому заводі 30-31 року працює Арон Купштейн. І друкує свої кореспонденції, тоді таке було поняття, історики знають, робкор, сількор, робсількор. Так? І от друкує свої кореспонденції, які підписує робкор, і друкує окремі вірші. Це була заводська багатотиражка, вона мала таку, ну, екзотичну, як для нинішніх часів, назву, дай по пам'яті, «В атаку на прорив». Так, «В атаку на прорив». Іван Кулик прибуває майже Богом забути місто невеличке. І переглядає багатотиражку, знаходить там вірші Арона Купштейна, який підписався учень гартувальника. Захоплений цими віршами, знайомиться з Ароном Купштейном і натякає, що тому треба працювати і розвиватися, і треба виходити на столичний рівень. І 31-го року, наступного року, Арон Купштейн, йому було років 16, тоді він переїжджає до Харкова і там його підтримують. Іван Кулик, Павло Усенко, Терень Масенко, Степан Кижанівський, Спиридон Бострикасенко. Так, всі його підтримують і про нього пишуть в літературній газеті, зараз вона називається «Літературна Україна». Про нього пишуть в літературній критиці, про нього пише журнал «Червоний шлях». Як в свій час журнал «Новий мір». Хто пам'ятає Шафрадянський, да, тобто це абсолютно такий суперовий універсальний журнал, де еліта друкувалася. І ще не маючи 20 років за віком, Арон Купштейн вже друкується в столичних виданнях. Я вже мовчу про те, що він друкувався в херсонських виданнях. Ну, такий штрих, просто дрібничка, без будь-яких висновків. В Херсоні, коли жив, працював там Арон Купштейн, виходила одна газета, «Надніпрянська правда». І вона вся була від першого до останнього рядка українською мовою. Зараз в Херсоні три газети, жодної повної українською мовою. Ось так, між іншим. Отже, це в тому сенсі, що його підтримали, допомагали. Він вже почав проводити творчі вечори. Тобто людина, яка тільки за таким рахунком вступила на літературну стезю, вже літотний вечір і «Червоний шлях» пише про те, що Арон Купштейн провів літературний вечір. Одне слово, успіх був феноменальний у нього. Ну і рівень віршів, рівень поезії. Теж про це свідчить. І ще я хотів би значити таку невелику річ, що я відмовився від презентації, бо по-перше, чесно, що якось у мене ця сфера важкувати. По-друге, Арон Купштейн прожив настільки динамічно, так, яскраве, сповнене різних пригод, мандрів, творчості життя, що фотографій лишилося небагато. Є фото в інтернеті, воно універсальне, воно всім відоме, там знайти його дуже просто. Але багато є вербальних портретів. Давайте спробуємо його уявити. Арон Купштейн. Високий, статний, спортивної статури, більш того, пишуть сучасники, зокрема Леонід Первомайський, атлетичний, чорнявий, був такий письменник Іван Плахтін,
він його називав Таврійський Легій. Отже, красий, кажучи по-сучасному, супермен, плюс безмежні потенціали здоров'я, міг виносити величезні навантаження і взагалі, ну, так можна, ну, був титанічно здоровою людиною. І ще раз зручний, попри те, що прожив дуже короткий вік, встиг опанувати різні професії, в тому числі і військові. Коли він був мобілізований, він служив на Далекому Сході у танковому дивізіоні. А коли вступив в Москві до Літінституту, де навчався з Долматовським, Неравчатом, Волоконіним, він добровільно пішов на фінську війну. І як він загинув? 4 березня 40-го року їхня частина потрапила в оточення. У нього був друг, однокурсник і прекрасний поет Ніколай Отрада. Ніколай Отрада вирішив, що вони зможуть прорватися, і кинувся в атаку. Снайпер його поцілив. І от лежить мертвий Ніколай Отрада, і Арон Гопштейн витягує свого друга. Він його тягнув, і коли тягнув Ніколай Отрада вже до себе, його теж в нього поцілив снайпер. Ось так завершилося життя. Думаю, що унікальної, яскравої і феноменально талановитої особистості, у якій, на мій погляд, і українське в сенсі літературної ментальності, і єврейське як генетика настільки зрощена, що мені здається, можна говорити про не тільки про контакти, але й про органіку, принаймні у певних випадках, українського і єврейського певні. Дякую за увагу, дай усім добре. Пане Ярославе, за цікаву змістовну доповідь, прошу ставити питання. У мене таке дуже просте питання, а і те, якщо є архів Гопштейна, чи він існує і де він зберігається? Дякую. Архів є, але одразу дізнаюся, що з архівом знайомий побіжно, так сталося, що не часто він працював, але частина архіву є в Херсоні, в Херсонському державному архіві. І частина архіву є в Києві. І, зокрема, ці архіви, ну, завтемо, да, свідчать про те, що от якраз це саме про органіку українсько-єврейського. Зокрема, той архів, що в Києві, свідчить про те, що Арон Гопштейн працював над циклом єврейські пісні українською мовою. Показати українською мовою. Який спосіб? Ставлін? По-моєму, ви не спосіб літератури. Так, прошу, пане. Перше питання є, чи ці твої переведені, ви задали кілька збірок, було б дуже гарно їх прочитати. Я працював 10 років тому, коли писав мою книжку, я шукав за Гопштейна. Я тільки одну збірочку знайшов. І моє враження було, ну, цікавий поет, але політично він був, такий, як Тичина був, коли писав «Партія ВД». Це була людина, яка писала на замовлення, або фанатично віруючий комуніст, ну, таке. І тут надзвичайно цікаво було вас слухати, тут треба тепер перечитати все і якось це пояснити інакше. Це, що ви згадали, що треба про 30-ті роки думати і писати трошки інакше. На Заході тепер починають так і думати. Є дуже контроверсійні статті Грабовича, Гриця Грабовича, про Тичину, які говорять, що, ну, помимо політики, все-таки Тичина навіть у 30-х роках був надзвичайно цікавий, може, навіть геніальний, треба інакше про нього думати. І є така, молода жінка Ольга Хомета, яка пише дисертацію в Торонському університеті, а саме цим займається 30-ми роками, і саме пише про естетику, про стилістику, і каже, що не зрозуміли цих творів, тому що нам заважало завжди
політичний зміст. Щиро дякую, Дар'я, якщо можна, я свою думку уточню. Згоден з вами повністю, що так ставалося, що тривалий час, це теж моє припущення, ну я не працюю на його значну вірогідність, але що і в материкові, і в діаспорній Україні переважав, скажімо так, да, макрополітизований підхід до процесів в українській літературі. І видається, що є сенс все ж таки зрозуміти, що політична концепція пряма чи можливо замаскована – це одна справа. А особливість все ж таки поезії в тому, тут я наведу приклад, тут теж звернуся до пані Олени, яка говорила про Нобелівського лауреата, в цьому сенсі мені дуже імпонує Герта Мюллер. При тому, що вона дуже жорстка в своїх оцінках до того, що відбувається в Росії, у неї романи не політичні. Вона показує людину, і там, її комплекс політичних поглядів майже не реалізується. Зокрема, я беру її роман, що вийшов 2008 року, «Розгоданий подих», про німецького румуна, який потрапив на схід України і там от провів у повоєнний час. В цьому сенсі, кваліфіковані письменники, такі як там супервідомі, вони справді розрізняють свої політичні вподобання і тіло, да, закони, внутрішні пружини художнього тексту. В цьому сенсі, я думаю, що безперечно Рудбокштейн потребує New Reading, я так собі добре сказати. Так, ще хочу те, що я зараз правильно назву пан Вадим. Так, дуже тонко це в своєму аналізі показав, дійсно, що естетичне, все ж таки мені вдається, це має бути number one в оцінці. Тобто, що саме слово, естетична концепція, естетичний рівень, естетична форма вираження ідеї, що це важливіше, ніж політичні підходи з урахуванням нинішнього часу. Де їх почитати? Чи вони переведені? Якщо, ваша ласка, я візьму вашу адресу і те, що можливо, постараюсь для вас персоні організувати. Те, що у нас там є певні твори, вони пішли, в смислі ксерокопії організувати і з тим, щоб можливо вам потім передати. Оте, що я можу зробити для вас. Але він не переданий. Не дивіться, він комплексно не передавався. А посмертні перевидання, вони все ж таки були дещо надто, скажімо так, надто інколи рафіновані крізь призму новітніх ідеологічних підходів, які з'явилися в 40-50-ті. Оце моє нове. Ще маю час, можливо, якісь були просто частини десь видавалися. Збірок. Оце питання ні в літературній Україні. Ні, в антології дещо є, але знову ж таки, це окремі вірші, які навіть в своєму найкращому вигляді все одно, космосу його внутрішнього, реального, макрокосму, вони не відзеркалять. І багато в виданні 70 років збірочці Далалаєвського. Це все переклади, і там якраз багато перекладів Рубінштейна не включено. Українською, зокрема, писав Іван Кулик, Лирик Пиромайський, Абрам Карценсон. Ще маємо час на одне питання. Так, прошу, пані Юрій. Дякую, Лавалі. А він був в якійсь групировці поетів? Молодняк. Він починав з молодняка. І врешті через молодняк він увійшов, і той же Крижанівський починав як молодняк, тобто через молодняк він увійшов в літературу. І тоді дещо було політизовано, їх нерідко ідентифікували як комсомольські поети, але за таким рахунком це була така молода група зірок. Отак сказали.
Дякую. Добре, я скористаюся своїм становищем модератора. Трошки додам, що просто він увійшов у літературу буквально за рік до того, як було ліквідовано всі літературні організації, об'єднано у співпроводницьких письменників України. То він вступив у молодняк, і практично одразу молодняк було поглинуто цією новоутвореною спілкою, якою чоли першою головою якої був Іван Кулик, вже згаданий тут. Я, знову ж, користуючись своїм становищем модератора, хочу ще маленький коментар зробити, що, власне, перед смертю Алан Бокштейн вже почав сприйматися практично як класик, тому що, якщо взяти, була така практика, 20-30 роки видання, там, раз на кілька років, антології української поезії в російських перекладах. Це робили і українські видавництва, і російські. Таких кілька було видано збірок. І от, якщо взяти антологію 36-го року «Поети Совєтської України», і міні-антологію, яку готував, здається, Віталій Ушаков в 37-му році в бібліотеці Ганька, то там зрозуміло, що Бокштейна немає, він ще зовсім молодий, сприймався як початківець. От. А коли в 39-му році, тобто за рік до загибелі Бокштейна, виходила поета «Совєтська поезія Совєтської України», велика антологія, де вже, власне, було зібрано тих, хто на той момент увійшов в літературний канон української поезії, так? Туди вже було включено досить помітну добірку Арно Бокштейна. Тобто станом на 39-й рік він вже сприймався як така частина літературного канону, і його вже сприймали практично як одного з живих класиків. Дякую всім доповідачам і цю панель.